За понад 900 днів повномасштабного вторгнення сигнал «Повітряна тривога» лунав на Рівненщині 724 рази. Інженер-енергетик одного з приміщень, де знаходиться укриття, зазначає, що люди спускаються в сховище, однак на початку повномасштабної війни їх було більше. Під час тривоги, прилеглі з будинків приходять багато людей, люди, які йдуть по вулиці, теж користуються укриттям, і учні, які прилеглі в школі, якщо вони, наприклад, на заняттях, то користуються укриттям разом з викладачами. Після останніх тривог, коли ворожі ракети та безпілотники влучали у житлові будинки різних тилових областей країни, дехто з рівнян все ж почав спускатися в укриття заради своєї безпеки. Однак дехто так і залишається вдома, на робочих місцях чи вулицях міста. Не знаю, не ховаємося ніколи. Чомусь не ховаємося, не боїмося чи думаємо, що минеться. Так, останнім часом постійно спускаємося. Бачите, почали бити реально по цивільній інфраструктурі, по цивільних будинках. Будинок наш знаходиться на горі і 9-й поверх. Ну, трошки страшно, тому спускаємося. Коли є реальна загроза, моніторимо телеграм-канали. Якщо є вже близько підліт ракет чи шахедів, то спускаємося. А вночі я навіть деколи просто не чую тривоги, я просто дуже глибоко сплю. На початку війни ми спускалися в підвал. Це... Наш ще будинок до цього не пристосований, там є проблема, що ти можеш взагалі звідти не вибратися. Ну, таке, але це дуже забирає багато енергії, бо ти не спиш, ти встаєш. Під час таких тривог ми спускаємось у сховище. В нашому будинку є у протирадіаційне укриття з ремонтом, з дуже класним, з системою доступу, тому так, ми спускаємось в укриття. У Рівненській громаді Маді 310 укриттів, якими можуть користуватися містяни. Частина оснащена генераторами, обігрівачами, вайфай-роутерами та іншим. Такі місця мають бути комфортними для перебування під час затяжних повітряних тривог. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.